Маємо зараз Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України 14-19 років, співзасновника Центру національної стійкості і розвитку. Будемо говорити про ті останні міжнародні рішення, які серед яких є надання нам танків «Леопард». Але я хочу так питання вам задати трошки, ну, в цьому контексті, але з іншого боку. У нас на включення буквально перед вами хвилин 10 був Олексій Кайда, народний депутат України, а зараз молодший лейтенант 45-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ. І він сказав, ну, як на мене, доволі цікаву річ, сміливу і цікаву річ, що якби Україна не мобілізувалася, якби величезна кількість чоловіків у лютому минулого року не стало до зброї і до захисту нашої держави, тоді, коли росіяни розпочали повномасштабний наступ, то зараз російські танки би вже могли бути десь навіть у Чехії, минувши Польщу і захопивши країни Балтії. Ну, такий, якщо говорити, найчорніший сценарій. Як ви гадаєте, європейська спільнота взагалі розуміє про те, що насправді апетити Путіна, якби він здолав Україну, точно би Україну не завершилася? Частина розуміє. Вітаю, друзі. Давайте будемо відвертими. Що стосується наших найкращих друзів і союзників, ну, насправді це погана історія ділити друзів на найкращих і не найкращих, але тим не менше є Балтійські країни, є Польща, є ті, які постійно з нами, і коли ми бачимо, що Естонія передає нам все до останньої гаубиці, це варто, це багато чого варто. Вони розуміють, що вони наступні. Вони знають, що існують плани щодо атаки Росії на ці країни. Не просто так Путін передавав американцям пропозиції, що давайте повернемося до кордонів 97-го року і давайте встановимо нові сфери впливу. Це сидить у нього в голові дуже-дуже глибоко, оскільки ідея та його була дуже-дуже зрозуміла спочатку. Він хотів відновити імперію, він хотів відновити демографічний баланс своєї імперії і знову зробити якусь містичну історію слов'янського братерства. І це сидить дуже глибоко в його голові. І стати геополітичним гравцем. І він намагався 100% піднімати ставки після України. Тому я, на жаль, не чув, як це обговорювалося під час вашого етеру, але з цим абсолютно згоден. Мені мої друзі литовські, естонські, поляки і чехи, до речі, говорили, що вони знають про існування планів щодо підняття ставок. І те, що Путін хоче знову-таки повернутися до логіки 97-го року, це не є таємницею. І наскільки це усвідомлення саме зараз почало працювати, враховуючи ті кроки, які зараз відбуваються? Адже, ну, мені здається, що січень місяць, можливо, ще частина грудня, така велика кількість рішень про передання зброї, яка, якщо згадувати минулий рік, там місяцями стільки важливих рішень могли ухвалювати, а деякі рішення лише цього року. Чому саме зараз це відбувається? Є декілька важливих чинників. Перше, і це насправді про довіру. Нам остаточно повірили, що ми можемо. І ця довіра зростала. Тепер наші союзники розуміють, що ми не просто не відступимося, ми готові йти вперед. І одна справа, коли це було зрозуміло в Вашингтоні, а інша справа, коли це заходить в багатьох столицях колективного заходу. Другий момент, вони припинили оцей острах постійний, який у них був теж десь на підсвідомості постійної ескалації. Вони розуміють, що врешті-решт потрібно піднімати ставки самим, інакше їх буде піднімати тільки Путін. І те, що вони постійно реагували на кроки Путіна, врешті-решт починає їх діставати. Не всіх, на жаль, але я це знаю зі своїх контактів. Третій момент.
коли нам передають зброю, і звичайно, ми рахуємо і скільки, і яка, але ключове питання – для чого? А оскільки Захід має стратегічне мислення, і він розуміє, що йому потрібна спільна стратегія з нами. І тут є три фундаментальних задачі. Перше – це відбити російський наступ, який буде, який ми прекрасно розуміємо, оскільки Путін не змінив своїх цілей стосовно України. Другий момент – це зробити успішними наші наступи. І третій момент, не забувайте про це російське стримування. Ми маємо стримувати Росію після перемоги, навіть будучи частиною НАТО. І те, що почався процес перезавантаження зброї, яка у нас є, це процес перезавантаження на сьогодні, на завтра. І, звичайно, дуже важливо, щоб це все надійшло не за півроку, не за рік, а якнайшвидше. Але також і на майбутнє. І це частина західного стратегічного планування. Оці слова, коли там поляки колись говорили «наше безпеченство, ваше безпеченство», от те. Налаштовуємо зв'язок з паном Клімкіним. Є, немає? Є. Пане Клімкін, продовжуйте. На Польщі завершили так, що вони зрозуміли, що це їхня безпека. Так, весь Захід розуміє, що це безпека тільки спільна. Добре, а от те, що Німеччину так довго, ну якби впрошували, так переконували, флешмоби запускали за те, щоб вони таки погодилися дати леопарди, це про що свідчить? Тобто тут якась і політична історія з боку Шольца, він зрозумів, що краще послухатись? Це внутрішня політика німецька. І Шольц як канцлер розуміє, що їй потрібно було перемогти. І для Німеччини, я все ж таки і працював в Німеччині не один раз. І там у мене багато, якщо не друзів, то приятелів. І ми спільно працювали над цим також. І для Шольца, коли він розуміє, що в країні досі є дуже багато якогось негативного, викликаного пацифізму. А давайте не будемо нікому давати зброю, хай швидше настане мир. Їм потрібно було все ж таки вбити в голову, що мир, який вони спочатку розуміли, це для нас кладовище і концентраційні табори. Другий момент – це те, що частина німців досі дуже обережно ставиться до надання важкої зброї. Там реально досі десь 50 на 50. І для Шольца було дуже-дуже важливо, щоб і ПМП, і танки надавалися спільно, щоб це було рішення колективного заходу. Ну і третій момент, все ж таки, от це викривлене відчуття колективної відповідальності за Другу світову, воно все. Це реально, перефразуючи Черчилля, початок кінця. Це нова Німеччина, і ця Німеччина більше до якихось особливих чи взагалі специфічних відносин з цим режимом не повернеться. От надання танків, якщо хочете, і я це знаю з своїх багатьох розмов, це реально цвях в той груп специфічних відносин. Були люди серед соціал-демократів, ви знаєте, які давали з Росією всі ці там десятки років. От насправді ці люди більше в німецькій політиці ролі грати не будуть. Але для Шольца було дуже важливо все ж таки розрулити, вибачте за це слово, німецьку внутрішню політику. І в чомусь він має рацію, хоча рішення прийнято запізно, щоб Німеччина не вистрибала з загальної солідарності, західної і єдності. Оце важлива історія. Пане Клімкін, ще одне питання, коротке. Буквально під час нашого ефіру з'явилася ця інформація, що заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд вважає можливою умовою пом'якшення деяких запроваджених проти Росії санкцій, якщо Росія виведе війська з усієї території нашої держави та продемонструє серйозне ставлення до перемови. Ну, важливо зазначити, що, от як повідомляє «Європейська правда»,
Кія Нуланд заявила на слуханні з питань протидії російській агресії в Сенаті у четвер. Тобто це було в контексті, ця заява, дискусії з іншими сенаторами. Зараз це тема, яка обговорюється активно у соцмережах. Наскільки до цієї заяви Нуланд можна ставитися? Ну, ми розуміємо, що, напевно, американці би хотіли, щоб так сталося, але, тим не менше, враховуючи політичну позицію Російської Федерації, наскільки от такі наміри висловлені Нуланд можуть мати якусь перспективу? Я бачив загальний тон виступу Вікторії. Це було в Конгресі. Я все детально не встиг прочитати. Але це стандартна американська логіка. Вони будуть казати, що так, ми готові продовжувати політику батага і пряника, але не потрібно емоційно це сприймати. Це зовсім не той пряник, який застосовується в нормальних дипломатичних переговорах. Коли Вікторія каже, спочатку виходьте, а потім будемо говорити про послаблення санкцій. А тепер прочитайте її сигнал з іншої сторони, прочитайте його обернено. І це, до речі, дуже потужний сигнал. Якщо Росія не вийде, це означає, що санкції залишатимуться. І це насправді дуже круто, оскільки в Росії багато спекулюють, що Захід буде визначений, що він почне говорити про те, щоб прибрати якісь санкції. І більше того, якщо Росія не піде на наші спільні з Заходом умови, я вважаю, що ми сьогодні частина, хоч і неформальна Заходу, то санкції будуть йти до подальшої ескалації. І якщо так прочитати те, що сказала Вікторія, то воно звучить круто. І не потрібно говорити, що от американці насправді кидають Путіну кістку. Це кістка, яка йому дістанеться тільки, якщо він визнає свою поразку. Тому тут я якраз ніяких проблем в позиції наших союзників не бачу.